Гарний вигляд та здоров'я – питання, яке бентежить кожного. Більше про те, як зберігати тіло в тонусі та зміцнити здоров'я, розповідали на семінарі-практикумі. Фітнес-тренер та дієтолог дали цінні поради всім учасникам. Основним та головним запитанням було, чи варто займатися спортом взагалі. На це запитання фітнес-тренер відповів беззаперечно. На даний момент людина не є активна. Чим це нам грозить? На першому місці це буде все-таки проблема з опорно-двигательним апаратом, я думаю. Почнуться проблеми з суставами, спиною, потім почнуться самі проблеми зі спиною, що саме протрузії, потім грижі і, в принципі, і проблеми з серцем. Тренер розповів, чому краще займатися спортом у тренажерному залі, вказав, які помилки люди часто здійснюють під час тренувань. Також розповів про те, як правильно робити вправи без шкоди для здоров'я та для отримання хорошого результату. Спростувати міфи про те, що таке здорове харчування, взяла на себе сміливість лікар-дієтолог Олена Гамкрилідзе. В одному з блогів, достатньо популярним, спортсмены ведут о питании, прозвучала такая вещь. Здоровое питание и рациональное питание – это абсолютно разные вещи. Ну, все понимают, что это бред. Здоровое питание – это то, которое позволяет нам быть здоровыми и не болеть, если коротко стоять. А здоровое питание – это рациональное питание. И вот как раз рациональное питание – это то, которое отвечает нашим энергозатратам. Питання правильного, збалансованого, раціонального харчування розглянули на семінарі сповна. Дійшли висновку – спорт та збалансоване харчування – важливі складові здорового способу життя.